Привітулі, мої кіцюшки, кіцюни. Ми з Світлантідою чешем у столову. Кіріон відказалась іти. Вона осталась вдома, ну, в смислі на роботі. Сказала, що у неї обід сьогодні непосредственно на месте. Месте на месте, присніх жених, невесте. Це де так кажуть, я вже не помню. А, коли спать лягають десь, так? Да? На новому місці. На новому місці присніх жених, невесте. Ти коли-небудь так? Да. Да? Так і я вже. Ой, а мені колись розказувала бабушка, що дівчата, оце ж як рождественські дінки, коли гадати треба. Так, да, да. На Андрія, по-моєму, там, да? Да, і... на Андрія, перед Андрієм. Да, і на это, на рождественські свята, що да, треба загадувати і присниться жених. Мало того, під подушку, хто розчоску кладе, хто... Строє мостик із або із спічок, треба, знаєте, такий типу колодязь зробити. Ну, як кажуть, що місточок, на самом деле то колодязь такий виходить. Або із олівців, з карандашей. І що якоби хто тебе во сні переведе через цей місток, да, той буде твій жених. Бля. Ой, я не можу. А ми листочки писали за мене, з іменем вложили під подушечку. Да? Ну, і що, збулось хоч раз? А, ну ти що? А, в мене теж не збулося. Ні разу. Хоча, ти знаєш, один раз ми з дівками, типа, гадали, ж, ну як це назвати, гадали, не гадали. Ну, да, ставили спічки, береться три спічки, значить, отак держиш дві спічки, приставляєш до кончика оцієї, яка попірьок. Так, попірьок береш спічку, отак от. Ага. І до неї отак от буквою П приставляється ще дві спічки. Угу. От. І з тої сторони другий чоловік бере точно так же. І от як би задаєш вопрос і приставляєш до друг друга от ці от конці. Ні, ми так не робили. Не робили? І вони, коли питаєш там, да чи ні, якщо спічки сходяться до серединки, угу, це значить відповідь да. Якщо розводяться так в сторони, відповідь ні. Я чітко пам'ятаю, що ми тоді нагадали, що у мене чоловік буде на букву В. Да ти що? Да, представляєте? І я така сама собі думаю, коли вийшла замуж за букву С, думаю, а, брехня. Але через багато років виходить, що не брехня. Може, це совпадіння. Таке теж може бути. Ну, ну да. Чим ми тільки не балувалися в молодості. Да. Ладненько. Ми поки виключаємося, включимося вже в столовій. Ми почти у целі. А тут, он, дивіться, які лежать собацюки. Собацюшки жирненькі, накормлені, сплять. А цей так взагалі возле входа сторожить. Да, Сюня? Заходимо. Здрасте. Так, зараз помиємо ручки. Нам повезло, очереді немає. Беремо подносик, ложечку. Так, сьогодні супчик гороховий. Піснянька. Ням-нямка. А ну кинь мені сухарика ложечку. Ага. Добрий день. Так, на друге зрази. А зрази з чим? З м'ясом. З м'яском. Отлично. Так, а це у нас салатик. І до салатика брати самому, так? Да? Ага. Паштетик. Ой. Хопс.
Так, мені тут трошки неудобно, я вам уже включусь, як за стол сядем. О, їдем, їдем, їдем. Показую вам ближче. Так, отаку ще булочку я до компотика взяла. Це компот сухофруктів. Зразу сметанкою ви бачили вже. Два кусочка хліба. Сьогодні тільки чорний. Ну, а це не біда. От, салатик ви теж бачили. Ну, це, мабуть, морковка по-корейськи більше всього. Зараз будемо пробувати. Ну-ка. Угу. Морковочка по-корейськи. Так. І супчик гороховий. Пробуємо суп. Що там? Свята щось тикає пальцями. Що? А, це вона мені показує, що стоїть бутилка, щоб я в руках не держала телефон, а отак от поставила вас. О, спасибо. А то неудобно трошки. Так, подивимось, щоб мене видно. Поміняю місцями тарілочки. Можна сюди поставити. І будемо пробувати разом. Так. Супець з гріночками. Гуд. Фірмений гороховий. Чорнобильська столова. Ніде такого нема. Що це я розкошлатилась, так йшла по дорозі. Ви знаєте, ми поки дійшли, трошечки навіть підмерзли на вулиці. Зябко. Ну, слава Богу, не вітряно. Погода суха. Ожидаємо через пару днів снігопада. Так сказали по метеосводці. У прошлому році Света розказувала, що у неї просто син працює в такому місці, що він, ну, запечатляє якісь процеси природи. От. Так в прошлому году, 17-го, да, числа? Да, 17. Уже 17 листопада був сніг. В цьому році плюс-мінус практично десь в цих днях. Дякуємо. Взаємно. Ми так вовремя сіли, стільки людей зайшло, чоловік 20, мабуть. Автобус приїхав з робочими. Я не пойму, це откуда вони приїхали. З Пущі? З заповідника люди приїхали. Називається Чорнобильська пуща. Зря Кіра з нами не пішла. Такий обід хороший. Вона ж і суп цей любить. Хоча у неї там своє теж, як говориться, не тупе, як казала моя мама. Меню, так. Да. У нас скоро вахта закінчується. Звісно, цей сніг буде не дуже вовремя, тому що якраз їхати і сніг випаде, снігопад буде. Але така пора року. Приступаємо ко второму блюду. Зразу. Покажу вам ближче. Отак в розрізі. Ви гляньте, скільки м'яска. Не знаю, може погано буде видно. В общем, багато м'яса всередині. Ложечка сметанки даже лежит на тарелочке со сметанкой. Да, гуд. Иногда, конечно, бывает, что мясо кладут, якесь таке старым пахнет. Ну, якесь сало, может, додають или что. А це не свеже. Да, Света каже, да. Угу. Света, таке блюдо, кому ти казала, Денису робиш, так? Да. Угу. Син любить. Кстати, вот этот паштетик, сейчас на булочку, на хлебчик намажу. Прям такий паштет, ви знаєте. Це не оте, що в коробочках продається, в консервах, ні. Домашній такий, о, гляньте.
морковкой. Настоящий, так. Да. І це не куріна печень, я так подозріваю, що це говяжа або свина. Це свина, ой, говяжа. Вкусно. І вкусно. Вкусний паштет. Свіжайша. Печень, а паштет свіжайший. Вот еще раз вам покажу разрез, дивіться, сите мясо там багато, як бачите. Клас, дуже вкусно. Не, дівчата молодці, звісно, нічого не скажу. Бували в різні времена у нас, да, так? Що таке, як бурду, як дадуть якусь, вообще. Зараз тут в составі поваров є і нові люди, і ті, які були давно. Ну, не знаю, мабуть, уволився хтось той, який невкусно готував. Просто я вам коли відео знімаю, завжди так якось виходить, що вкусний обід. Та коли не знімаю, у нас, ну, бували такі случаї, що ми відставляли просто тарілки і уходили. Особливо от перше блюдо не йшли. Видать, повар такий був. А зараз що буде? А булочка, яка прелесна, просто прелесна. Красивенька. З курицею. Компот. Як у бабушки, сухофруктів. Насичений. О, я тільки, Света каже, насичений. Да, такі. Це вже третій раз вони дають компот. В обід. Да? Да. Чай не дають, це обичний компот. Просто Света без мене ходила якийсь день. Я не пішла, я вдома була на обіді. От, тут теж, каже, компот давали. А на перше що давали? Теж був борщ і суп був з пельмішками. На вибір? Так. Да. Або борщ. Або борщ, або суп з пельменями. Так, да, з пельмішками був. А ти що взяла? Супчик. Супчик. Кашка була. Котлетка була, паштет був теж. І винегрет був. Салатик винегрет був. Ну, вкусно було. Да. Я навіть котлету не з'їла. Я з супом поїла оце ту ідею. Наїлася. І така ковришка така була, коричнева така, типа з какао, може вони з варенням. Лавровий листочок попався. Ну, у них так разнообразно, да? Да. Вас, наверное, когось из вас, потому что кто-то, может, новенький, наверняка вы задаете вопрос, сколько же это все стоит, трахомудия? Для нас не скільки. Нас обеспечивает держава безкоштовным харчуванием. Вот. А вообще нам в сутки держава виділяє кошти 51, не підняли вони, 51 гривня, три рази в день. Нас на 51 гривню треба покормити. Ви представляєте, як можна умудритися на 50 гривень накормити дорослу людину? Три рази в день. От і думайте, фокусниці у нас тут працюють чи ні, повара? Волшебники. Що я доїдаю, вийдемо на вулицю, включусь. Вон, дивіться, що ми надибали. Це Свята каже, що це айва така, да, маленька. Да, це сорт такий, да, чи що? Ні, це айва куставая. А, така вона є? Да, вона в лісі є.
Фокусируйся, давай. Не хочу фокусировать. Моя. У садик собирають дітям, в ліс їздять, собирають цю. Та ти що? Так і їсти можна. Да, і так давай ще. І кидають в компоти. А може тут нельзя рвати? Слухай, це ж тут чиєсь заведення. Ладно, я дві штучки. Машини нема, вони уїхали. На пробу дві штучки візьмемо. Компоти дають. Каже Света, що навіть їздять, собирають у ліс. В лісі росте. Привіт. У лісі така росте. І от... Ага, от так повернусь, щоб вам видно було. Вон ще один куст. Ми просто з собою не брали ніяку, нема куди, можна було б трошки нарвати. Вона ж пропадає все одно. А у Свети сестра рідна працює у дитсадочку. Так вони для діток у лісі, отаке, Свята каже, рвуть на компотик, на зиму. Ой, як вона пахне. Вона така ароматна. Ой, прелість. Бо я знаю, що є айва, то така, ну, знаєш, здоровенна. Так, да, дерево, а це куштова. Mm. Ніколи не думала, що є така айва. Век живі, век учись. Ладно, кіцюньки, я буду закруглятися, бо я без перчаток. Свята то в перчатках, хитренька. А я без. Трошки підмерзла я, замерзла. І капюшон одіну. Це ж я перед вами харахорюсь, без капюшона йду. А так зараз виключусь і одіну капюшон. Все, цілую, люблю ваш Циліон. Все буде добре. Ми точно знаємо, да, Свет? Да. Да.